Шановні наші українські лікарі, усі наші українські медичні працівники та працівниці, медичні сестри, брати, бойові медики, кожен і кожна, хто рятує життя і цим рятує всіх нас, і цим рятує Україну. Сьогодні у ваш професійний день я хочу вам подякувати від імені усього нашого народу, нашого суспільства. Зараз немає в Україні, напевно, такої лікарні, яка не відчула би на собі, що таке війна, і яка не приймала би поранених з фронту або після ударів російської армії. Зараз немає у нас в медичній спільноті таких людей, які були би осторонь цієї державної справи захисту України. І ми можемо тільки пишатися вами, пишатися нашими українськими лікарями, бойовими медиками, медичними сестричками та братами, багатьма людьми, які попри всі складнощі працюють, дійсно працюють віддано. Я вдячний усім, хто старається зробити нашу медицину, і цивільну медицину, і фронтову медицину справді максимально ефективними для цих умов війни та постійного російського терору. Ми можемо тільки дякувати і по праву тисячам наших медичних фахівців, які працюють і на фронті, і в районах поблизу фронту, і в прикордонних громадах на всій нашій території. Всюди українська медична система залишається функціональною, залишається працюючою. І це заслуга ваша, всіх тих, хто своє життя присвятив порятунку життя інших. Навіть після таких жорстоких російських атак, як проти Охматдиту, і ще сотень лікарень, які зруйновані чи пошкоджені російськими обстрілами, ми не втрачаємо здатності нашої медицини рятувати життя. Це виключно ваша професійність, ваша сила, це ваш характер, які працюють заради всіх нас, заради всієї України. Дякую вам. І окремо я хочу відзначити роботу і цього нашого інституту травматології та ортопедії, вже Національного інституту. Я вас вітаю. Це оплески вам, і я підписав відповідний указ, і це не лише юридичний статус, і не лише визнання вашої професійності, визнання вашого внеску у спроможність української медицини, це реальна вдячність вам. Вдячність всіх нас, моя вдячність наших людей, нашої держави за всю ту вашу дуже складну і таку важливу роботу. Вітаю вас ще раз. Загалом за час цієї війни вже понад 40 тисяч наших військових отримали ту чи іншу допомогу. І допомогу саме тут, в Національному інституті травматології та ортопедії, тільки що ми бачили, напевно, тільки фрагменти цілого життя, яке сталося саме тут. І я вам дуже дякую за ці фрагменти, я вам дуже дякую, і це було дуже важливо все це побачити. Фрагментами, напевно, за ту хвилину, яку ви нам сьогодні дали, напевно, за ту хвилину не можна передати всі ті роботи, сильної роботи. Я вам дуже вдячний особисто. Дякую дуже. І це дійсно щотижня по 300 операцій, більшість яких такі на такому рівні, найвищого рівня складності. Абсолютно достойна робота, яка додає гідності всій нашій державі. І я вам за це дякую і вітаю наш народ, що у нас є такі представники нашого народу. Дорогі українці, дорогі українки, ми всі з вами розуміємо, який ризик незмінно супроводжує
героїзм всіх наших медиків. І, на жаль, російські удари, бойові дії забирають життя. І тих, хто тільки те й робить, що життя захищає. Я прошу зараз всіх присутніх вшанувати хвилиною мовчання пам'ять всіх медичних працівників, кожного лікаря, медичних сестричок, братів, хто віддав своє життя, захищаючи інше. Дякую, що ви у нас є, є у України. Я бажаю всім вам передусім здоров'я, перемоги, якнайшвидшого миру. Це найголовніше. Слава Україні! Героям слава! Дякую. Президент України Володимир Зеленський.